Чи був Михайло Грушевський першим президентом України? Є варіанти. Ні, такої посади не було. Ні, він програв вибори Степану Бандері. Так, він був першим президентом України. Ні, першим президентом був Богдан Хмельницький. Будь ласка. Він точно не був президентом, він був головою української центральної, якщо я не помиляюся. Коротше, він був головою, але він не був президентом. Звідки така впевненість? Ні, такої посади не було. А я приймаю твою відповідь, але... Давай послухаємо. Ким він був, знає точно Степанович. Грушевський справді не був президентом Української Народної Республіки, тому що дійсно такої посади не існувало. Він був головою Центральної Ради.